Привіт-привіт, мої любі! Як ви там? Читаєте щось на карантині? Я сподіваюся, що так, бо сьогодні на урок ви мали прочитати оповідання Антона Павловича Чехова «Дама з собачкою». Всі прочитали? Взагалі, ім'я Антона Павловича Чехова завжди асоціюється з російським інтелігентом. Хто такий інтелігент? Я думаю, ви знаєте. Але пам'ятайте, що інтелігент – це не лише високоосвічена там людина, яка займається якоюсь певною творчістю чи розумовою діяльністю, а й людина, яка має чіткі моральні принципи. Людина, яка делікатна є у своєму ставленні до інших. І таким же ж інтелігентом був і Антон Павлович Чехов, з творчістю якого, до речі, ви вже знайомилися у середній школі. Пригадуєте, ви читали такі оповідання його, як «Товстий і тонкий», «Хамелеон». Читали такі? Я думаю, що читали і їх теж аналізували. Аж сьогодні ми з вами проаналізуємо його інше оповідання «Дама з собачкою». І ми маємо з вами до кінця нашого уроку зрозуміти. Це оповідання він створив просто, щоб показати нам курортний роман? Чи, можливо, це оповідання навпаки про справжнє кохання? Як ви думаєте? Так от запам'ятайте собі це питання, бо в кінці уроку ми маємо дати на нього відповідь. Взагалі, це оповідання Чехов створює, до речі, теж в Ялті, коли він там перебував у 1898 році. Тема, знаєте, така заїжджена. Це курортний роман і його наслідки. Але за задумом Чехова в нього не було просто зобразити якийсь горезвісний курортний роман, який там потім зазнає невдачі, а він хотів створити таке оповідання, щоб ми, читачі, ба більше читачі того його часу, коли він видавав цей твір, це оповідання, показати їм безвихідь ситуації, як люди бояться бути осудженими збоку, як вони бояться чужої думки і оту нездатність робити кроки до справжнього кохання. І оця нездатність породжує сухе, глухе і сліпе суспільство. Що ж ми маємо на початку нашого твору? Ми маємо двох героїв – чоловіка і жінку. Чоловік Дмитро Дмитрович Гуров був приблизно років 40. У нього була сім'я, у нього було троє дітей, донька, а також двоє синів-гімназистів. Також він мав і дружину. Але чи був він по-справжньому щасливий у цьому шлюбі? Він не був. Він навіть сам зізнавався, що ту дружину він по-справжньому не кохав, вона його бісила, і він навіть іноді просто не хотів повертатися додому, бо знав, що він має там з нею зустрітися, зі своєю сім'єю. Також він був досить заможним чоловіком. Він любив проводити час у веселих компаніях, ходити в ресторани, на різноманітні якісь світські заходи. І від цього він отримував кайф. Так? Він отримував від цього задоволення. І якщо ми можемо так проаналізувати, йому це підходить. Йому все підходить, він це любить. Але разом з тим, оце ставлення до своєї дружини у нього породжує таку загальну картину ставлення безпосередньо до будь-якої жінки. Він вважає усіх жінок нижчими якимись расами, бо вони є дуже недосконалі і легкодоступні. Він через це починає просто практично кожного дня зраджувати своїй дружині, бо він знає, що завжди на стороні він знайде собі якусь розвагу, якщо так можна сказати. І жінка. Ми маємо жінку, яка називалася Анною, і теж приїхала до Ялти. До речі, зверніть увагу, що Дмитро Дмитрович приїхав до цього міста курортного Ялти сам. Він не взяв з собою ні дружини на відпочинок, ні своїх дітей. Він приїхав сам. І ми знову повертаємось до Анни і бачимо жінку, яка теж приїхала сама до Ялти, без чоловіка. Чи щаслива вона у своєму шлюбі?
можемо казати, що теж ні. Вона теж одружилася, точніше вийшла заміж рано, вона свого чоловіка навіть до кінця не знає, ким він працює, вона каже, чи то лакей, ну щось таке схоже. Вона гуляє зі своїм собачкою, білим шпіцом, так? Тому дама з собачкою. І вони зустрічаються в один з прекрасних сонячних днів разом з Дмитром Гуровим. Ставився до Анни. Чимось вона його так аж сильно зачепила? Ні, він просто в образі цієї Анни бачив ту саму якусь жінку, яких він мав вже і до цього дуже багато. І він бачив просто як розвагу на деякий час. Адже він сам говорив, що ті 2 тижні, які він перебуває в Ялті, тягнулись для нього дуже довго і йому було дуже нудно. Анна ж починає разом з ним проводити дні, ночі, і в цей момент, чи шкодує вона про це? Ну, наш Антон Павлович Чехов каже, що вона відчуває, що вона є грішницею, що вона зраджує своєму чоловікові, вона йде на противагу шлюбові, так, який вона з ним уклала. Але з іншого боку, він каже, що в той момент Анна відчуває себе невимовно чистою і світлою. Дивіться, яке парадоксальне поєднання. Гріх, і в той момент той гріх є чистий. Чому так? Розумієте? Тобто у неї в серці починає зароджуватись любов, яка змінює її. І якщо до цього вона була такою, знаєте, просто особою, яка існувала, то зараз вона починає по-справжньому жити, вона починає ставати кращою, очищує свою душу і світ навколо неї, вона починає ніби прозрівати. Чи любив в своєму житті колись Гуров? Я думаю, що не любив. Бо він усіх жінок вважав милою, легкою природою, так? Легкодоступною, яку він міг будь-яку з тих жінок він міг собі просто захотіти і отримати. Але в моменти, коли Анна починає йому зізнаватися у своїх почуттях і починає нарікати на своє власне життя, він починає відчувати до неї якусь таку жалість, розумієте? До цього жодна жінка не говорила йому так відверто. Усі вони хотіли, знаєте, бути щоразу кращими біля нього, показати щось інше. Вони були штучними, а вона починає відкривати йому свою душу. І він починає її шкодувати. Тобто він бачить її слабкість, оту її беззахідність, що вона одна така болинка в тому полі. А оця жалість, це вже є якийсь перший крок до кохання і, знаєте, таке бажання захистити. Коли перед тобою хтось на щось скаржиться, ти ніби хочеш його обійняти і пошкодувати, сказати, що все буде добре. Так? Тобто це вже є якийсь такий маленький, але крок. Потім що стається? Ми знаємо, що Анна повинна повернутися додому і в кінці того, коли Гуров прощається разом з нею, вона каже, що напевно вони більше ніколи в житті не зустрінуться, і на цьому вони роблять величезну крапку. Гуров це сприймає як буденність, крапка та й крапка, ну добре, знайду собі вдома іншу таку. Але що ми бачимо, коли він повертається додому, він сам від себе не очікує такого. Оці всі його світські заходи, ці розваги, гра в карти – не приносить йому вже такого задоволення, як це було до цього. Він вважає взагалі це як сидіти за ґратами. І ми бачимо, як цей курортний роман для Гурова починає переростати у стан закоханості. Він бачить Анну Сергіївну у всіх іпостасях. Вона постійно з ним ніби підсвідомо ходить. Вона проглядає з нього крізь полички, шафи. Вона сидить з ним, коли він обідає. Він постійно її бачить. І знаєте, це той стан закоханості, коли тобі хочеться на весь світ почати кричати і викрикувати ім'я тієї людини з думкою про те, що вона зараз з'явиться. І так хоче він, але він не має кому розповісти про цю свою пригоду. Пам'ятайте, він потім одного разу все-таки розповів своєму другові, бо він вже не міг стримувати ці емоції в собі, але той друг навіть не зрозумів, про що він говорить. І Гуров збирає всю волю в кулак і їде до того міста, де жила Анна. Місто С. Не дає нам Чехов розуміння, що це саме за місто.
собі називаю його просто літерою «С». Знаєте, до речі, Чехова називають майстром художньої деталі. І взагалі він казав колись, що стисло описувати, тобто якісь події, стислість – це є сестра таланту, бо не кожен може стисло щось описувати. Так от, художня деталь у цьому творі, яка вона? Літерою «С» і взагалі пізнішим описом того міста і всього, що там відбувається, наскрізно ми можемо простежити, є колір сірий. Сірий паркан, сірі стіни в тому готелі, сіра підлога, сіре небо. Це все ніби нам ще більше нагнітає цю таку атмосферу, в якій жила в тому місті наша Анна, і в якій зараз буде перебувати Гуров. Отож, він їде туди, знаходить ту Анну в театрі і розуміє, що вже ніколи більше не зможе відпустити цю жінку. Він її кохає. Звісно, Анна розуміє, що вони не можуть просто так взяти все і покинути, і воз'єднатися. І вони вирішують час від часу зустрічатися в Москві, куди буде приїздити сама Анна. І їхні зустрічі будуть там відбуватися. В кінці цього твору Чехов каже, що у наших закоханих починається розмова про те, як бути далі. Що буде далі і як вони повинні вирішити це. Чи вони до кінця життя будуть так ходити лише на такі підпільні зустрічі, чи вони все-таки почнуть жити разом. Але ніхто з них цього не знає, бо вони розуміють, що вони зараз не можуть покинути все, всі свої сім'ї, своїх дітей і почати жити разом, тому що буде осуд суспільства. А що ж скажуть інші? Як нам бути далі? Але звучить такий, знаєте, емоційний крик їхньої душі, що все-таки головне, що вони разом, що вони кохають одне одного, і далі все-таки ця ситуація якось вирішиться. Можливо, не зараз, можливо, через рік, через два, але вона таки вирішиться. Тобто нам Чехов дає своєрідний відкритий фінал. Він нам не каже, чи будуть вони разом потім, чи не будуть. Він нам дає лише таку нотку, що ми самі собі зробили висновок. А нотка полягає в тому, що наші закохані разом, вони хочуть бути разом, і їхнє кохання може подолати будь-які перешкоди. Знаєте, Чехов в цьому оповіданні хоче показати всю вульгарність і абсурдність такої ситуації. Коли двом людям, дорослим людям, свідомим людям, які полюбили один одного, потрібно постійно шукати шляхи для зустрічі, потрібно озиратися по сторонах, щоб їх ніхто не запідозрив, і порівнювати власні свої почуття з громадською думкою, що ж скажуть інші. Такий стан не є нормальним, бо для людей, якщо вони свідомі і можуть самі визначати свої думки і почуття, це є, по суті, абсурдним. Проте ми говоримо про людей, але в суспільстві не завжди люди самостійно визначають власну долю. І це було за часів Чехова, це є і в наші дні. Багато що може залежати від якогось устрою, багато що може залежати від зовнішніх обставин, звісно. Але чи є вони адекватними, щоб взагалі визначати якісь любовні справи? Чи є адекватними ті норми, з якими ми порівнюємо ці любовні справи? Я думаю, що ні, що стосунки між двома людьми – це не є якась селекція овочів і втручання подібних зовнішніх якихось факторів. Кожен має думати своєю головою і розцінювати, зважувати усі за та проти. Для кожної людини важлива оця свобода вибору. Кожен з нас є свідомою людиною і хоче сам вирішувати, як йому далі жити. І оце прийняття рішень – це є справа кожного. Це не є справа суспільства. Тобто Чехов в цьому оповіданні все-таки чудово передає оцю атмосферу про нещасливе кохання. Герої тужать, герої сумують, але в них все-таки в душах живе оця надія про те, що вони все-таки будуть пізніше разом. Їхнє кохання нарешті воз'єднається. На домашнє завдання напишіть мені, будь ласка, якщо я сказала, що тут є відкритий фінал, то як би ви закінчили
цей твір? Чи воз'єднаються наші герої? Якщо воз'єднаються, то яким чином? Якщо ні, то як складуться їхні долі згодом? Домовились? Бувайте!